Мистецтво «Просто небо» франківців кличуть на благодійний фестиваль Станіславська Мармульада заради порятунку Станіславчика Фармуги. Нещодавно медики діагностували у хлопчика онкозахворювання. Лікування довготривале, і на це потрібно чимало коштів. Їх нині збирають різними шляхами. Долучитися вирішили і громадські активісти. Кажуть, творити добрі справи потрібно разом та закликають відвідати гастрофест. А він, обіцяють, буде справді насиченим. Тут виступатимуть відомі українські гурти, буде молодіжна дискотека, пінна вечірка та купальська ніч. Розпочнеться дійство ж цієї п'ятниці о 18 годині. Перший день нас виступає гурт Нордфлав. Також у нас будуть виступати запальні хлопці. Це гурт «Медовий полин» з міста Бурщів. Після цього у нас буде на острові, який є на німецькому озері, у нас буде купальська, так звані купальські традиції. Там будемо вогнище палити, там у нас будуть люди, які будуть ходити по вуглях. Також всі мешканці, які насміляться, скажімо, і ризикнуть, вони покажуть, як це робити правильно, і кожен зможе попробувати себе там в таких речах. Фестиваль проводитимуть на німецькому озері. Паралельно із веселищами працюватиме фудзона, де люди зможуть скуштувати різноманітні страви та смаколики. Проте головним атрибутом свята буде таки мармуляда. Це повидло із родзинками, котре готують на вогні. Не доведеться тут сумувати і дітям. На святі працюватиме найбільший парк атракціонів. Втім, окрім забав, важливою, каже батько хлопчика, є моральна підтримка. Насправді, хто опиняється в цій ситуації, я вже переконався, що сама людина не витягне, навіть якщо вона має, скажімо, якісь фінансові ресурси, то без навіть моральної підтримки це надзвичайно важко. Хвороба дуже така непередбачувана. Зараз ми можемо з вами спілкуватись, і я тільки повернувся з лікарні, ніби все гаразд, але через півгодини ситуація може змінитись кардинально. І постійно ти повинен бути справді як на фронті. А відтак триватиме фестиваль з 6 до 8 липня. До речі, усіх, хто прийде у національному убранні, пригощатимуть станіславською мармулядою. Тетяна Пасічник, Андрій Гаргара, телеканал 402.